Якщо до вас прийшла перевірка, то те, що я розкажу у відео, ні в якому випадку не можна говорити та робити. Щоб дізнатися всі деталі, обов'язково додивіться відео до кінця. Привіт! Мене звати Богдан Янків, я є юристом, надаю юридичні послуги бізнесу, а також приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, підписуйтесь на мій канал. Контакти для звернення до мене за оплатними послугами є на відео. Тема перевірок бізнесу зараз повертається знову на слух. Справа в тому, що карантинний мораторій поступово відміняють, вже повернулися перевірки Держпраці і поступово планують відновляти перевірки податкової. У зв'язку з цим потрібно бути готовим до перевірок вашому бізнесу, вашим працівникам, і потрібно знати, що ні в якому випадку не можна робити. Саме це я вам розкажу у відео. Саме просте та елементарне – це ніколи при інспекторі не визнавати свою вину та не погоджуватися з актом перевірки. Справа в тому, що інспектор може таким чином маніпулювати інформацією, що, можливо, по факту ви і не винуваті, але по його словах виглядає, що ви винуваті. Інспектор вам каже: ви винуваті, підпишіться, і це все закінчиться. Цьому ніколи не можна вірити, і це ніколи не можна робити. Якщо ви погодитеся з актом перевірки інспектора, то в подальшому, наприклад, в процедурі оскарження, вам дуже складно буде заперечувати проти цієї перевірки, оскільки суддя вас, наприклад, може спитатися: от в акті ви погодилися, а що змінилося зараз? Чому ви від цього відмовляєтесь? І ваші заперечення вже будуть слабшими, аніж тоді, коли вони би були, по-перше, логічні. Тобто в акті заперечували, в суді заперечуєте, пред'являєте докази. Тоді це логічно. А якщо попередньо ви були згідні, то в подальшому це заперечувати вже складніше. Взагалі, в ідеалі при будь-якій перевірці все повністю заперечувати, і вже на етапі оскарження акту перевірки або оскарження штрафу ваші бухгалтери та юристи будуть брати чіткі докази, чіткі факти, встановлювати, хто правий, хто винуватий, і відповідно таким чином вже заявляти про невинуватість або винуватість в залежності від ситуації. До речі, у своєму іншому відео я вже розповів, чи варто судитися з державними органами. Забіжу трошки наперед, так, це варто робити і це досить ефективно, тому запрошую вас переглянути те відео за посиланням в підкасті до цього відео, там вам буде багато корисної інформації. Друге, що важливо знати підприємцям, це етапи проведення перевірок. Справа в тому, що в зв'язку з тим, що є такий інстинкт, якщо поліцейський вас зупинив, зразу може накласти штраф, то при перевірці бізнесу здається так само. Прийшов інспектор, і він зразу виписує штраф. Але це трошки не так. Справа в тому, що коли інспектор прийшов до вас на перевірку, він в першу чергу складає акт перевірки. Після цього вам дається декілька днів додати ваші письмові пояснення або додаткові докази. Після цього виписується вже протокол або припис про наявні порушення і відповідно виписується штраф. Знову ж таки, це теж не остання інстанція. Після цього ви маєте право оскаржити перевірку в суді. Крім того, навіть не доходячи до суду, ви можете перевірку оскаржити у вищестоящий контролюючий орган. Наприклад, якщо вас перевіряє районна податкова або районна держпраці, то ви можете оскаржити в обласну. Те, що ви оскаржуєте, зупиняє дію штрафу, відтягує вам час виплати штрафу, ну і крім того, ви отримаєте шанс оскаржити відповідний штраф відповідного інспектора. Деколи зустрічаю підприємців, які кажуть, що до мене прийшов інспектор, казав, що накладе невеликий штраф, підпишіться тут і все скоренько закінчиться. І, власне, після цього ці підприємці отримували досить великі штрафи, і там були написані по факту досить великі порушення, які і, можливо, не були в цих підприємців в реальності. Це стається через те, що підприємці не завжди розуміють суть акту порушення, що саме там описав інспектор і що за це можна пред'явити. Інспектори цим користуються і пробують, як то кажуть, пропхати якийсь штраф, навіть коли його і, в принципі, бути не може. Коли ви підписали акт перевірки, повністю з ним погодились, як я вже казав, оскаржити його потім в суді буде вже складніше, тому що ви з ним завідомо погодились. Зараз є на слуху проблема з первинними документами. Багато підприємців шукають, де їх взяти, і думають, що, наприклад, якщо вони скажуть на перевірці, що цей товар купили вони у фізичної особи на базарі, то це їх врятує від необхідності мати первинні документи. Справа в тому, що це не можна говорити при жодному випадку.
податку, тому що коли ви як підприємство, чи юридична особа, чи фізична особа-підприємець купляєте якісь товари чи речі в фізичних осіб, ви зобов'язані за них платити податки і здавати звіти, оскільки згідно податкового кодексу ви є податковим агентом. Так само, наприклад, якщо ваше підприємство купляє щось у ФОПа, то воно податки не платить, бо ФОП платить податки сам за себе, але все одно подаєте звіт 1ДФ. До речі, про деталі подання звіту 1ДФ за фізичну особу-підприємця я розказав у своєму іншому відео. Запрошую вас його переглянути за посиланням у підкасті. Деколи підприємці розраховують і на те, що вони заявлять інспектору: «Вибачте, я не знав, що це неправильно». Інспектор заплющить на це очі і не накладе штраф. Так, таке на практиці дійсно деколи трапляється. Але це, скоріш за все, виняток із правил. І в більшості інспектори спрямовані накласти штраф, а вже якщо ви з ним не згідні, то, будь ласка, йдіть в суд і його оскаржуйте, оскільки незнання закону не звільняє від відповідальності. Сподіваюсь, це відео вам було корисним та актуальним. Ви хоча б частково будете готові до проведення перевірок контролюючими органами. Якщо вам потрібні юридичні послуги або консультації, контакти для звернення до мене є на відео. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх в коментарі, їх варто обговорити. Ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канали, ставте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео, а також поділіться цим відео та моїм каналом зі своїми друзями. Побачимось в наступному відео. Yeah.